Сьогодні Верховна Рада заслухає звіт генерального прокурора Юрія Луценка про рік роботи на посаді та досягнення ГПУ. За трибуною парламенту він має з'явитися о 12:30. Яких слів чекають від нього депутати та які питання планують поставити, просто зараз дізнаємося у Ганни Камінєвої. Вона на зв'язку. Ганно, вітаю. То чи вже приїхав генеральний прокурор до Верховної Ради? Доброго дня, Олексію. Вже дійсно вже за півгодини тут має з'явитися в сесійній залі генпрокурор Юрій Луценко. Про очікування його звіту за рік роботи народні депутати говорили мало не 2 тижні. Сьогодні в кулуарах нам вдалося поспілкуватися з представниками кількох фракцій. Кажуть, питань дійсно накопичилося до генпрокурора дуже багато. А ось деякі парламентарі, ще не чекаючи звіту Луценка, заговорили навіть і про можливу його відставку. Ми збираємо підписи за відставку Луценка. Ми не бачимо ніякого прогресу фактично в ключових справах, які стосуються в першу чергу якраз справ Майдана. Ми бачимо поновлення в лавах Генеральної прокуратури, взагалі прокуратури тих людей, які переслідували майданівців. Ми не бачимо реформи Генеральної прокуратури. Вже що йому є за рік чим похвалитися. Дуже багато що ще потрібно зробити. Є мілкі певні незадоволення, певні є на округах. У депутатів нашої фракції якісь невирішені проблеми. Але це життя. Все, він же ж теж не чарівник Луценко. Ми чекаємо від генерального прокурора звіту, яким чином іде боротьба з корупцією в нової влади, тому що вона, якраз її дії привели до того, що наша країна опинилась в такому позорному місці, на першому місці по корупції в Європі. Тому з нашої фракції буде питання стосовно ходу розслідування трагедії 2 травня в Одесі. А ось із трибуни парламенту депутати говорили про необхідність проведення медичної та пенсійної реформи. В Народному фронті знову заговорили про необхідність написання нової постанови щодо введення персональних санкцій проти Януковича та його оточення. Нагадаю, минулого тижня на ухвалення такого ж документу у депутатів не вистачило голосів. Ледь-ледь їх вистачає і сьогодні. Лише з 7-ї спроби депутати спромоглися ратифікувати домовленості про охорону інформації з обмеженим доступом між Україною і НАТО. Кілька спроб знадобилося і для призначення звичайних парламентських слухань щодо питань зовнішньої політики. Вочевидь, на плідну роботу сьогодні депутати не налаштовані. Напевно, сили бережуть для спілкування з генпрокурором. Студія. Ганно, дякую вам. І ми, звісно, чекаємо на виступ генпрокурора і чекаємо від вас, ну, як мінімум, тез його виступу. Це Ганна Камінєва. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді.